Українська авіація протягом поточної доби завдала по ворогу 6 ударів. 3 – по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Та ще 3 – по зенітних ракетних комплексах. Підрозділи ракетних військ та артилерії у цей же час уразили 2 пункти управління, склад боєприпасів, район зосередження особового складу та 2 інші важливі об'єкти окупантів. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи їй інфраструктуру, територію та повітряний простір. Літаки повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації майже щоденно здійснюють польоти в повітряному просторі Республіки Білорусь. Літак МіГ-31К, який підіймається з аеродрому Мачулищі, є носієм гіперзвукових ракет «Кинжал», що здатні вражати об'єкти на всій території України. Саме через це ми вимушені так часто оголошувати повітряну тривогу у всіх областях нашої держави. Російські окупанти вкотре обстріляли територію Запорізької АЕС. В Енергоатомі повідомляють про щонайменше 12 прильотів на майданчик станції. Внаслідок ударів пошкоджені естакади зв'язку зі спецкорпусами, баки з запасу хімобезсоленої води, система продувки парогенераторів та інше обладнання інфраструктури. Крім того, 3 ворожих снаряди влучили в районі підстанції Райдуга. Дані про пошкодження та руйнування з'ясовують. Український оператор закликає міжнародне співтовариство невідкладно вжити заходів для якнайшвидшої демілітаризації ЗАЕС, виведення з території станції та міста Енергодара всіх російських військових і повернення Запорізької АЕС під повний контроль України. Самі ж окупанти вже звинуватили в обстрілах станції українські сили оборони. В МАГАТЕ заявили, що вибухи на майданчику ЗАЕС абсолютно неприпустимі. Вивозять фурами все, що має цінність. На окупованому лівому березі Херсонської області росіяни масово мародерять. Про це повідомляє заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. За його словами, крадіжки досягли таких масштабів, що на них була вимушена реагувати окупаційна влада. Вона ввела заборону на виїзд за території Херсонщини вантажного транспорту та спецтехніки без особливого дозволу. У Польщі поки що не знають, звідки була запущена ракета, яка впала у Пшеводові. У слідства є докази із камер прикордонників, але вони не показують зі 100% достовірністю, звідки була випущена ракета. Треба продовжувати збирати докази, розслідування займе деякий час, заявив польський прем'єр Матеуш Моравецький. Тим часом фахівці закінчили обстеження місця вибуху. Польське агентство преси повідомляє, що з села Пшеводов виїхали слідчі та експерти. Поліцейські більше не охороняють місце інциденту. Після вибуху 15 листопада там залишилася велика воронка, завглибшки близько 5 метрів. Поряд металеві уламки. Внаслідок вибуху загинуло 2 людей. Перший відвідав Україну міністр оборони Нової Зеландії Піні Хераре прибув до Києва. У столиці він зустрівся зі своїм українським колегою Олексієм Резніковим і заявив про те, що його країна рішуче підтримує Україну у протистоянні проти Росії та засуджує агресію з боку РФ. Окрім того, міністри обговорили спільні проекти, шляхи зміцнення обороноздатності та скоординували зусилля щодо відновлення після війни. Для захисту неба Україна отримала від Франції зенітні ракети «Кроталь» та 2 реактивні системи залпового вогню. Водночас запит Києва на радіолокаційні станції перебуває на розгляді, заявив французький міністр оборони Себастьєн Лекорню в інтерв'ю місцевим медіа. За його словами, Париж уже передав Україні 18 «Сау-Цезар», ракети «Мілан» та «Містраль», близько 60 бронемашин, протитанкові міни, прилади нічного бачення, а також засоби захисту на випадок ядерної, біологічної чи хімічної атаки. Франція також долучиться до роботи Центру обслуговування військової техніки у Словаччині. Там працюватимуть з гаубицями «Панцергаубиця 2000», «Сау-Цезар», танками «Гепард» та бронемашинами «Дінко», що воюють на фронті. Крім того, французький парламент проголосував за фонд підтримки для України у розмірі 200 мільйонів євро.
здатен вести повноцінний повітряний бій. Турецька компанія «Байкар» розпочала тестування нового безпілотного винищувача. Розробники перевіряють роботу двигуна в динаміці, перехід на різні режими роботи та інші показники. Для нового дрону використовують турбореактивні двигуни від української компанії «Мотор Січ». Вони повинні забезпечити швидкість до 800 км за годину, 5 годин у повітрі, максимальну висоту до 12 км та бойове навантаження близько 1 тонни. Перший політ дрону заплановано на 2023 рік. Виробництво планують розгорнути, зокрема, і в Україні. Пожежа у центрі Москви. Дві людини загинули. На Росії спалахнула Комсомольська площа. Столицю затягнуло густим димом. Площа пожежі 2500 квадратних метрів. На місці працюють вертольоти, пожежний потяг та понад 80 рятувальників, пишуть російські пропагандистські ЗМІ. Горить нібито двоповерхова цегляна будівля. Про причини пожежі поки що не сповіщають. Попередньо 5 людей загинуло та 18 поранено. У США у гей-клубі сталася стрілянина. Перше повідомлення про інцидент поліція отримала близько півночі за місцевим часом. На своїй сторінці у Фейсбук нічний клуб заявив, що напад здійснив озброєний чоловік. Атака сталася на ґрунті ненависті. Інші відвідувачі закладу змогли приборкати зловмисника. Нині підозрюваний перебуває під вартою. Він отримує медичну допомогу, оскільки отримав травми під час стрілянини. Салютом і шоу дронів у Катарі відсвяткували відкриття чемпіонату світу з футболу. Церемонія пройшла у місті Ель-Хаур на стадіоні Аль-Байт. Талісманом турніру став персонаж, який має вигляд традиційного арабського головного убору куфії. Церемонія завершилася привітанням від еміра Катару та традиційним шоу феєрверків. Перший матч на мундіалі зіграли команди Катару та Еквадору. Збірна Еквадору перемогла 2-0. Це перший в історії випадок, коли господарі чемпіонату програли стартовий матч. Також цьогорічний мундіаль був оточений скандалами. Зокрема, його закликали бойкотувати за порушення прав людини в цій країні, масові смерті робітників під час будівництва футбольних об'єктів, а також через корупційні скандали за участю високопоставлених футбольних функціонерів. До того ж, на чемпіонаті заборонили розпивати алкоголь, за що його різко критикують вболівальники. Щонайменше 5 мільйонів українців втратили роботу внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це заявила заступниця міністра економіки Тетяна Бережна. Війна руйнує ринок праці України, зазначила чиновниця. Бойові дії тривають там, де було зайнято 10 мільйонів працівників. У боях загинули сотні робітників. Близько 7 мільйонів громадян виїхали з України. Серед ключових пріоритетів роботи уряду у цьому напрямку Бережна назвала низку урядових програм, а саме до доступне кредитування для бізнесу, релокація підприємства з небезпечних територій, грантова підтримка тощо. Українки стали героїнями зі сміливістю, честю і гідністю, які надихнули світ. Премію Джона Маккейна за лідерство на державній службі цьогоріч вручили жінкам України. Її вручив Джек Маккейн, син покійного сенатора. На церемонії також виступила у форматі відеозвернення перша леді Олена Зеленська. Премію присуджують щорічно на міжнародному безпековому форумі людям, які продемонстрували непересічне лідерство у прагненні до людської справедливості. Випало майже 2 метри снігу. У штаті Нью-Йорк фіксують потужні снігові шквали. Негода знеструмила кілька будинків. Через замети та низьку видимість закрили деякі ділянки нью-йоркської автомагістралі та скасували рейси у міжнародному аеропорту Буффало-Ніагара. Сніг на вулицях розчищають бульдозерами. Поліція зареєструвала у штаті приблизно 90 аварій та виписала майже 400 штрафів водіям.